Ігор Курільчук до 15 березня проживав у Маріуполі. Виїхати із міста було непросто. 15 березня вже було дуже складно виїхати, але була інформація про те, що люди об'єднуються в 10-15-20 авто і виїжджають з міста Маріуполя. До громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» чоловік завітав по юридичну консультацію. Питання цікавить, перше, це закінчення війни, повернення в місто Маріуполь, звільнення окупованих територій, ну, можливість відновити своє житло, питання роботи, питання звітності. Безоплатну правову допомогу внутрішньо переміщеним особам надають щовівторка та щочетверга. Влаштовує консультації Тетяна Самодерженкова. У рідному Маріуполі вона допомагала вимушеним переселенцям ще з 2014 року. Це питання стосовно соціального захисту внутрішньо переміщених осіб, це питання щодо трудових відносин, щодо кредитних відносин, щодо якихось там пільг по фізичним особам-підприємцям, щодо можливості отримання статусу безробітного. Будемо дуже раді бачити всіх і по можливості надати консультацію або допомогу у оформленні якихось документів. Вимушена переселенка Алла працює у захисті волонтеркою. Приїхала до нашого міста із Харкова. Волонтерюсь тут, і це надає мені якісь сили, що ми допомагаємо, і я соціалізуюсь, це дуже важливо. І їхали в нікуди, тому що у нас не було тут ні знайомих, ні родичів, нікого. Юридична консультація пані Алі також потрібна. В мене там залишилось якийсь бізнес, як це буде, які можливості для виплат, тому що ми тут майже нічого не заробляємо, а треба якось існувати. Окрім того, переселенці можуть зустрітись у приміщенні захисту із психологом Романом Білогривим. Він влаштовує як групові, так й індивідуальні заняття. На групових підтримках люди можуть трошки більше відкритися, побути в контакті зі своїми почуттями. Переживання кожного – це не є щось унікальне, з яким треба бути наодинці, і що про це можна говорити, і про це треба говорити. Психолог готовий допомогти як переселенцям, так і хмельничанам. Адже до подій, що нині відбувається в країні, морально не був готовий жоден українець. Основне питання – це питання тривожності, це питання депресивних станів, це питання, скажімо так, тих же самих флешбеків, коли будь-який тригер, який є, він може включати ту ж саму відкладену реакцію, яка записалася в тих подіях. Заняття із психологічної підтримки влаштовують у вівторок, середу та четвер. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.